Готуємо чудову наливку з яблука та кориці. Беремо дві палички кориці. У мене вона розломана, але ви давайте краще цілу, щоб не дати забагато. От, в мене це буде десь ось так. Далі ми беремо яблуко, обов'язково зелене, обов'язково кисле. І ріжемо його на маленькі кусочки. Тепер насипаємо 150 грам цукру. Оп. Пересипаємо. І наливаємо 400 мл горілки. Закриваємо. Мішаємо. І залишаємо десь на днів 5 постояти. В нас пройшов тиждень і получився ось такий чудовий напій з такого золотого кольору. Просто рідке золото. Аромат просто, ну, розвал. Кориця дала своє на 100%. Наливаємо чуть-чуть, бо воно таке трохи крепке. І куштуємо. Міцненьке, але приємне. Солоденьке. Кориця, блін, обожнюю напої з корицею. Дуже смачно. Рекомендую на всі 100%.